Хрещення – завершальне свято різдвяно-новорічного циклу, яке ще називають Йордан. 19 січня люди занурюються в ополонку. Однак ця справа не для слабких духом. Андрій Морж купається в крижаній річці не тільки на водохрещі, а й регулярно. Щотижня. Чоловік загартовується вже 6 років. Цієї зими заохотив і друзів. Ось так у капелюшках Діда Мороза вони відзначали його день народження 29 грудня. Новим годом! Сьогодні хлопці не в повному складі і без святкового вбрання. Та, як завжди, на мілені не зволікають. Ну, далі льот. Досвідченим та новачкам Андрій радить більше хвилини взимку не купатися. Адже за цей час зміни в організмі вже відбуваються. Ну, сковують багато тіла. Сковують. Ну, придає емоції, не знаю, якісь от... Наверное, адреналин. Для меня как бы здоровый образ жизни, что я могу, мне нравится, например, сейчас купаться. Я в этом году только начал это делать, как бы плавать. Користуючись нагодою, хлопці кличуть дніпрян долучитися до купання щонеділі о 10-й ранку на житломасиві «Парус». Так що советуем всім, хто живе, не вдома сидіти і водку пити, сигаретами курити, а от приходите. Чоловіки жаліються. З ними не купаються дівчата. Вочевидь, дніпрянки не знають, що загартовування не лише зміцнює силу духу, а й позитивно впливає на фігуру. Це благотворно впливає на лімфатичну систему, отличним образом підтягує кожу, і ми також допомагаємо організму збавлятися від токсинів. Однак лікарі не радять купатися вагітним жінкам та дітям до 3 років, людям, у яких є хронічні, гострі респіраторні, ендокринні, серцево-судинні та ниркові захворювання. Слід утриматись і тим, у кого цукровий діабет. Пані Олена і досвідченим, і новачкам дає кілька порад. Занурюватись з головою не можна, так як може порушитись центр терморегуляції. Потрібно занурюватись до глибини шиї. У воді потрібно знаходитись не більше 1 хвилини. Не можна плавати, навіть якщо це люди – професійні плавці. Представники церкви теж радять тим, у кого є важкі захворювання, утриматись. Однак отець Тарасій запевняє, якщо у вашій душі Господь, все буде добре. Будучи укріплені вірою в те, що Господь зі мною перебуває, в те, що Господь міняє порой єстество всього відбуваючого вокруг, то і навіть холодна вода не буде для мене такою смертельно обжигаючою холодною. И потому человек вот окунается, выскакивает вот с ощущением некого обновления в своей душе, в своем сердце. З давніх давен люди вірили, що опівночі перед водохрещем вода в ріках стає цілющою, тому набирали її в кухлики та пляшечки і несли додому. Потім лікували нею різні хвороби. Ганна Гременчук, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.